Всім привіт! З вами Крафтяренко. Отже, є у мене такий дрончик BT FPV AR-65. Надзвичайно швидкий і маневрений. Вага з акумулятором всього 25 грам. Через його вагу і розміри він також абсолютно безпечний для польотів в будинку. Але мені вкрай не сподобався час польоту. Батарея ємністю 260 мА вистачає всього на 2-3 хвилини, тільки встигаєш їх міняти. Тому вирішив його переробити на акумулятори розміру 18650. Загалом не обов'язково купувати дрон під переробку, адже всі деталі можна купити окремо, вийде близько $100. Починаю з розбирання дрона. Треба відкрутити по 3 гвинтика з кожного двигуна та 4 з основи. Необхідна маленька хрестова викрутка. Далі від'єднуємо роз'єм камери та антенну. І готово. На цьому коптері плата 5 в 1. Електроніка має досить непоганий запас потужності. ESC підтримує постійне навантаження 5 А на двигун. Двигуни взяв розміру 1103 з 15 кВт, але можна взяти і 22 кВт. Щоб відміряти необхідну довжину дротів, встановлюю двигуни на місця. Контроль якості теж присутній. Подовжені гвинти йдуть в комплекті з бамперами. Для кріплення плати буду використовувати гвинти М2,5х10 з потайною головкою. Але для них треба підготувати фаску в отворах. Якщо цього не зробити, то пізніше головки будуть заважати акумулятору. Тому трохи розсвердлюю отвори. Також треба просвердлити отвори в канопі. Просвердлив всі, крім переднього, так як там дуже малий залишок пластику. Для кріплення нових батарей буду використовувати стек. Щоб він гарно приклеївся, необхідно підготувати поверхню. Тому оброблюю місця склейки абразивом та знежирюю поверхню. Я не певен, який клей був би найкращим в даному випадку, але взяв двокомпонентний акриловий. Я думаю, двокомпонентна епоксидна смола теж підійшла б. Ретельно перемішую складники і наношу на місце склейки. Поки клей сохне, можна перейти до пайки. Треба відпаяти двигуни та роз'єм живлення. Далі зачищаю і підготовлюю до пайки нові двигуни. З проводами живлення довелось трохи помучитись. Мінусовий контакт має під собою широкий полігон. Тому, щоб його припаяти, треба взяти досить масивне жало. Всі інші контакти нормально паяються навіть тонким жалом. Коли двигуни вже припаяні, можна встановити плату на місце. Для дротів живлення важливо вибрати різні кольори, але у мене були лише білі. Тому додаю кольорові шматочки термоусадки. Це важливо, щоб не переплутати сторону при встановленні батареї. Якщо полярність сплутати, то швидше за все з дрона вийде магічний дим, і він більше не буде літати. Тепер, коли збірка закінчена, можна приступати до налаштування. Збірка ж закінчена? Насправді ні, бо я провтикав відстань між пропелерами, і пушер в цій конфігурації не вийде зробити. Треба було б брати або більшу раму, або менші пропелери. Ладно, це не біда, просто перекручую двигуни на інший бік. В цьому випадку і налаштовувати майже нічого не треба, я поміняв лише вольтаж комірки, щоб прибрати попередження про низький заряд і перевірив, чи всі двигуни обертаються в правильну сторону. Тепер можна зробити і перший тест. Дрон став помітно важчим. Разом з акумулятором важить 90 грам і тепер має грацію летючої праски. Щоб відірватися від поверхні, необхідно давати десь 60% газу. Чорний ящик показав, що мої акумулятори не вивозять цього знущання, і на повному газу напруга падає нижче 3 вольт. Далі я випробував інші пропелери та новий акумулятор. Перша спроба була на батареях Samsung 30Q. Вони вже були у використанні, але навіть якщо б були б нові, то все одно б не підійшли, бо вони розраховані на 10 А постійного струму, а дрон може використовувати більше 20 на повному газу. Тому не варто розглядати такі батареї. На заміну ним я придбав Ampace GP30. Різниця як небо і земля. У цих батарей тривалий струм розряду становить 36 А. В статичному випробуванні всі три пропелери вели себе дуже схоже.
зліт та утримання висоти на 50-60% тяги. Чорна скриня показала найменший струм у дволопасних. Вони розігнались до 26 тисяч обертів при струмі 1,6 А на двигун. Трьолопасні пропелери розкрутились до 23 тисяч обертів при струмі 1,9 А. А чотирилопасні до 21 тисячі обертів при струмі 2,3 А. Останні були значно тихіші, мабуть частково і через знижені оберти. У мене немає стенду для перевірки тяги, а візуально всі вели себе дуже-дуже схоже. Тому залишив перші через найменший струм. Хоча дуже орієнтовний розрахунок показує, що трьолопасні трошки краще. Трохи політав і кінець. Ні, не відео кінець, кінець дрону. Я був би не я, якщо б випадково не вставив батарейку не тою стороною. Як я попереджав раніше, якщо переплутати полярність, то з дрона вийде магічний дим, а без магічного диму дрон стає занадто важким, більше не літає. Ну ок, добре. Подивимося, що сталося. Треба зняти двигуни, щоб була можливість оглянути плату повністю. Дим вийшов з силових ключів та конвертера живлення. Хоча дрон ще запускається, він вже не полетить. Я не певен, що у мене вийде замінити випалені мікросхеми з такою щільністю компонентів. А в ремонтній майстерні сказали, що дешевше купити нову плату. Still love you. Oh no. Anyway, Тож я купив нову плату. Поки шукав, виявилося, що їх існує дві версії. Та, що була в мене, це Air. Також є Matrix. Різниця між ними лише в наявності роз'ємів і двосторонніх контактних площадках. Air-версія має більше площадки, тому трохи зручніше для пайки. Але вони знаходяться знизу і неможливо припаяти, не знімаючи двигунів. А на новій платі можна припаяти мотори, не знімаючи їх. Тому спочатку прибираю зайві роз'єми, знову обрізаю, зачищаю та залуджую провода моторів. Turn it up, don't turn it off. Turn me round, put me in my place. From there, I can see it all. So beautiful. Вийшло якось так. Площадки досить дрібні і незручні для пайки. Щоб трохи закріпити провода, капнув на місця пайки клеєм B7000. Ну і щоб цей життєвий урок не повторився, додаю модулі ідеального діода. Замовив два типи для спроби. Теоретично обидва можуть працювати, але є нюанси. Перший варіант розрахований на менший струм і більшу напругу роботи. Тому при зменшенні напруги на батареї зростатиме внутрішній опір, і все ставатиме гірше. Другий варіант розрахований на більший струм і меншу напругу роботи, але проблема з керуванням MOSFET. Для керування мікросхема тимчасово вимикає MOSFET для зарядки конденсатора, тому при роботі будуть пульсації. Вирішив спробувати одразу з другого, і на мій подив все працювало добре. Пульсації, якщо й були, то дуже незначні і невідчутні. Додав шматок стяжки, щоб зменшити нахил камери, бо цей дрон точно не про швидкість і маневреність. Можна знову політати. Turn it up, don't turn it off. Turn me round, put me in my place. From there, I can see it all. So beautiful. Ну от це і все. Дякую за перегляд.